Доброго дня, шановні шанувальники і шанувальниці нашого циклу «Вовк довбаний». Сьогодні у нас буде дуже цікава розмова, присвячена їжі в СРСРі. Що їли, але не на будень, а що їли на свята? Ми вже колись говорили трошки про олів'є, про нього, мабуть, сьогодні не будемо. Але крім олів'є були інші страви, які їли там на Різдво, на Новий рік, коли приходили гості, день народження, ще щось таке. І сьогодні ми поговоримо ось про цю святкову їжу. Хто ми, нагадаю, що трансляція у нас ведеться одночасно з Вінниці, от я в Вінниці, Оксана Яцюк, в Харкові, там у нас Наталка Зубар, і Віктор, і Ігор, а ще у нас є Лариса, яка виходить в ефір буквально з таємничого місця, десь між полями, між лісами, у глухому селі, і звідти вона нам теж розкаже якісь історії про їжу в СРСРі. Отже, мощуємося зручненько, слухаємо уважненько. Я тут махаю ронделечком, хто не знає, що це таке, це називається ронделик. Це така штука, яка в моїй родині використовувалася для приготування їжі. Її зробив мій прадід для того, щоб бабця могла робити засмажки для куті, не боже, для куті, для капусти, засмажки для капусти. І ми з того часу, коли в мене є натхнення, ми от готуємо на святий вечір, буває щось, я цей ронделик витягаю і в ньому роблю засмажку для капусти. Тому що, як казала одна наша родичка, заправити капусту не кожен вміє. Це все-таки велике мистецтво. Тому, любі колеги, давайте, розказуйте, як заправляли капусту, що колотили в кутю, чи подавали у вас капусняк на святий вечір. Ну, може, в когось були взагалі якісь дивовижні страви. Тут я все киваю на Ларису, тому що я знаю, що у неї родині були різні там люди з якихось неукраїнських походжень, і вони там вміли якісь супи кремові робити, чи ще щось таке. Отже, прошу, діліться. Давай розкажу, оскільки ти перша, до першої мене звернулася розкрити секрет, то це Калинівський район Вінницької області. За городами в нас той арсенал, що колись зробив кілька років тому Калинівкою центром України. А село в нас спочатку було Попівка, потім стало Жовтневе. А коли почалася декомунізація, чомусь вирішили, що жовтень – це дуже крепко пов'язаний з подіями революції, ми стали чомусь Вишневим. У Вишневому, тоді ще Жовтневому, потім Вишневому, ми живемо з 15-го року і вивчаємо місцеві традиції. Також 12 страв до Різдва в нас також зараз це тренд. Але коли оскільки ми називаємось «Совок довбаний» і згадуємо совєтський час, то в традиції совєтської їжі потужно війшов святкової їжі – майонез. Тому що майонез – це така субстанція, яку можна було купити в магазині і додати все в будь-який салат, на будь-який бутерброд. До речі, дуже хочу, щоб ми про бутерброди як елемент святкового столу і ознаку Савка поговорили, бо всюду хлібчики трохи економно виходить, насмачив і контролю гостей, скільки хто взяв тої ікри, якщо вона є. Дивіться, всі салати під шубою. М'ясо по-французьки. Хто знає той рецепт? М'ясо натираєш якимось замінником творогу чи сиру. В Україні в сир був і твердий, і такий домашній сир. От, зверху цибульки майонезу і вже праздник. Тобто майонез як символ савкового благополуччя і праздника, він поки що нас не полишає. Я подивилася місцеву стрічку, ну хто тут готує, в нас також просунуті люди, і в нас є, люди ведуть якісь такі свої намітки. Фотографували вчора столи на святий вечір. Жодного столу без майонезу я не побачила. Так що така відрижка Савка, і в наших краях також ця мода збереглася. Як ви там міські і різної ступені міськості? Розкажіть, будь ласочка.
У мене взагалі вчора ніякого майонезу не траплялося. І я мушу сказати, що в СССР в мене був, знаєте, такий чіткий поділ. Тобто була якась така святкова їжа, і святкова їжа туди входив там салат олів'є, ну ми про це, в нас є там спеціальний випуск, і про майонез там є. До салату олів'є ще входив вінегрет, обов'язково були бутерброди, бутерброди були зі шпротами, з ікрою, ну я не знаю, це був якийсь вже дуже пізній совок, щоб появилась ось ця ікра. А так, якщо шпроти купили, десь в 70-ті роки, якщо купили шпроти, то, Боже, яке щастя, що є ці шпроти, і можна їх покласти на бутерброди. Ну і робили те, що залишилось від традиційної української кухні, це голубці, голубці робили, тушили капусту. І могли робити ще якусь там кашу, гречку чи щось таке, але в моє дитинство гречка, вона не подавала, дуже рідко подавалася з підливами. Вона була гречана каша з молоком. От молоко, і тому, ну, святкову їжу, щоб там подали десь гречку з підливою, такого не було. Але коли наставав святий вечір, що в нас в родині, який не називався святий вечір, з'являлась оця загадкова страва кутя. Кутя в мене в дитинстві була абсолютно незрозумілою стравою. Я не могла зрозуміти, чого її раптом в певні дні готують, і, значить, чому люди її їдять. Я зізнаюся, вона мені була дуже несмачна. От я бачу, коли я вже стала дорослою, вже десь, я не знаю, останні 10 років, раптом появилися такі люди, які кажуть, о, кутя, як я люблю їсти кутю. Як я думаю, Боже, люди, про що ви говорите? Я, ну, зараз я можу їсти кутя, смачна, там всякі приправи. В моєму дитячому дитинстві в СССР, дитяче дитинство, ну, це я сказала, отже, мої дитячі роки в СССР, кутя робилося так у нас. Я пам'ятаю, як тато робив це вперше. Значить, це бралася варена оця пшениця, вона розводилась водою теплою, цукор додавався туди і іноді трошки маку. Іноді туди додавався мак. Чомусь не завжди. Мама моя мені сьогодні назгадувала, що в її дитинство теж були такі, ой, не знаю, злидні, бідність, ще щось таке, що готувалася кутя теж, вода і цукор. Вона каже, мак не завжди був цей мак. Чи той мак вже з'їдався до Різдва, чи що з ними було. Вона каже, але в нас ще була, знаєте, така краща ситуація, тому що в нас був цукор. А от сусіди, то в них цю кутю присмачували цукровим буряком. Якщо хтось хоче мені в цей момент сказати, що це 50-ті роки, країна, значить, з війни вийшла і так далі, то я рекомендую вам почитати спогади людей, які жили в інших країнах, які були теж у Другій світовій війні. І десь знайти ось такі святі вечори, які були у моєї мами в дитинстві. Ще нагадую, що це вона була в державі, яка ніби перемогла, яка отримала репарації, яка ото все. І от у неї було таке, така кутя, яку розколочували з цукром і з водою. Меду теж не було, тому що були, мабуть, якісь чергові гоніння на пасіки, і не дуже люди, ну, щоб мати пасіку, потрібно мати вільні кошти, хоча б, щоб зробити ці вулики. Тобто, ось це була така кутя, і через це я її не любила. Це була така дивна страва. Потім вже в неї стали додавати мак, потім вже стали додавати родзинки. Зараз вона в нас дуже смачна, тому що мак, родзинки, горіхи. І мій син, він вчора сказав, що я так куті хочу. Я думаю, о, нарешті дитина має нормальне дитинство, в якому вона хоче поїсти куті. Оце про кутю. Знаєш, стосовно куті, для мене в дитинстві це була ритуальна така їжа, тому що її готували, я вже не пам'ятаю ту технологію, абсолютно не цікавилась, ну, не знаю, з чого готували оту мою дитячу кутю. Зараз то я читала рецепти, я типа розумна, але для мене це була абсолютно ритуальна їжа, яку можна, потрібно було попробувати одну ложку, і бабуся залишала
тарілку з кутею і кілька ложок на столі і казала, що це прийдуть, це абсолютно ритуал для мене, принаймні. Це ритуальна поминальна їжа, коли ти береш ложку, ти згадуєш тих, хто пішов, і кажуть, що мертві. Певно, то дохристиянське, ще вче дохристиянське вірування, що в цей вечір приходять ті, хто пішов до тебе, і це гарний привід його згадати. І, в принципі, оце моє упередження дитяче не дозволяє зараз мені змиритись з кутею, як з їжею і як з таким розкошем. Тому що кожен раз, коли її роблю, я згадую тих, хто пішов, і мені так, знаєте, якось трохи болить. Я намагаюся перевести в площину свята оцю штуку. От, але поки що в мене не виходить. І тому зараз оцей, ну, танці навколо куті і обжирання куті, я, особисто я не можу це зрозуміти. І я залишаюся отим старовіром до християнських вірувань, які залишають мені кутю кутєю. Тим більше у нас кутю в селі ще готують на поминальні обіди після похорон на 9 днів, 40 день і на рік. Це також такий, люди починають свій поминальний обід, як кажуть, тризну, з того, щоб з'їсти ложку отієї куті, згадати ті ту людину і, скажімо, пообіцяти їй, ну, це в ім'я того, що їй там буде добре. Це абсолютно не християнське, абсолютно не совєтське, це до того. Ну, але я ж зараз має покажу, бути смачне. А я зараз покажу свою кутю. От, можете, я сподіваюся, видно, що тут дуже багато всього. І це така сама кутя, як мене навчила готувати баба дуже рано. Я любила готувати, я любила кулінарію, я знала, я цікавилася, що туди клали. І для мене кутя, по-перше, я ніколи не готувала багато. Я вчора приготувала її забагато. Її готували така невелика мисочка, і взагалі всього, от, ну, у мене в житті була українська обрядова кухня, і всього на столі, от ці 12 страв, вони спокійно влизали на малий стіл, в малий малогабаритні хрущовки. Тому що їх нікого не було багато, наїстися цим, ну, неможливо, але мені вона завжди подобалася на смак, тому що там, ну, як положено, всього, там якісь сухофрукти, горіхи, мак, мед, значить, десь це знаходили, завжди у нас це було так чи інакше. І мені страшно подобалося і кутя, і завжди питала, чому ми не можемо її їсти на інший, ну, в інший час. Ну, і зараз я реально купую і готую, значить, кутю і в інший час, тому що, ну, це реально смачна страва. Оця от поминальний момент був, але, ну, мене якось так баба налаштувала, що це хорошо. Згадувати померлих – це хорошо, зв'язок з ними – це хорошо. І тому, ну, да, інколи я їм кутю в абсолютно не установлений час, не святковий, згадую когось померлих, мені це приємно. Це була от така от традиція, яка мені взагалі дуже подобалася оця вся українська обрядова кухня. Якщо її смачно готувати, вона дуже смачна. Я була здивована, що концепт вегетаріанства я дуже хорошо знала саме завдяки 12 стравам. І це було щось абсолютно нормальне. І мене найбільше цікавило, чому ми це не їмо в інший час. Оце у мене було найбільше. І більше того, в мене існувала якби паралельно різні кухні. А з одного боку, от це от совєтське, про яку казала, значить, Оксана, жирна, з майонезом, обсмаженим так, щоб, ну, аж все шкварчало. Тобто от слово «жирно», воно було якийсь культовим совку. Навколо нього дуже багато було таких, типу, значить, «он жирує», це значить дуже багато живе. Тобто жирне – це значить багато. От, ну, таке існувало. Я не знаю, звідки воно взялося. І от ця от совєтська кухня з цими бутербродами з чорною ікрою, чи червоною обов'язково на свято, щоб хоч три бутербродинки, ну, були на цьому, значить, бутерброді. З купою жратви, яких ламився стол, там нігде тут тарілки було поставити. Тобто це, мені це було не смачно, не цікаво. Мені це було абсолютно, ну, от противно. З іншого боку, існувала ця обрядова кухня, яка в моїй родині існувала на великодні різні,
А з тим самим, а також існувала, звісно, на різні великодні, тому що ми всі три відмічали і так званий католицький, православний, єврейську Пасху, і існувала на два різних Різдва, і це все різними продуктами, значить, все знаменувалося. І якщо буде час, я розкажу про те, що їли на Різдво за новим стилем. Так у нас воно існувало Різдво за новим стилем, Різдво за старим стилем. І оцей от смачна, легка, дуже приємна кухня от цих от українських свят. І от це от жирне совєтське для мене це було от такою от просто перпендикулярно. Я коли почала про це згадувати, я ніколи раніше про це не думала. Що для мене оця антисовєтщина навіть в кухні існувала. Вона навіть передавалася на прикрашення столу. Ну, я бачу, що ще хтось хоче щось сказати. Вітя, може ти? Ігор хоче сказати. Ігор, давай, кажи. Ігор, у нас зараз такий красивий, прямо з офісу і з ялиночкою. Так, кажи. Я самий красивий з вас сьогодні, бо я з ялиночкою. Я слухав от Оксану, не так, а тебе зараз слухаю. В мене такі думки, що ми в якомусь різному совку жили. Бо Оксана сказала там, а які блюда готували в совку на свят вечір. І, чесно кажучи, для мене такий підрив шаблону. Бо який свят вечір був в совку, ну я від себе зараз скажу, бо про свят вечір я почув перший раз в армії від так званих хлопців-западенців, що це таке насправді, як свого часу і про існування Бандери і так далі. І багато корисних речей я там пізнав. От який був свят вечір? Я пам'ятаю два свята: Новий рік, вибачте, Новий год і Старий Новий год. І це таке було щось дуже цікаве. І їжа, вона жодним чином не прив'язувалась до сенсу свят. А от те, що Лара сказала і Наталка сказала, головне була наявність їжі жирної, багато. І потім, коли я там навчився читати і почав читати, я зрозумів, що це такі язичницькі культи були. Потлач є такий у індіанців. Щоб було багато, ти зніми штани, ти там роздягнися, але на столі має бути чогось багато. Стол має бути заставлений їжею. І цю їжу потрібно зжерти. І я сьогодні слухаю про свят вечір, нічого з совка не пам'ятаю і не міг пам'ятати. А от про наявність їжі на столі і про те, а що люди скажуть, якщо їжі не буде, оце такі були спогади від совка. Ти можеш розбитися, але їжа має бути. Ти можеш розбитися, але їжу маєш з'їсти. Хай тобі буде погано. Насправді, чесно кажучи, якщо ми обмінюємось спогадами, то в мене такі спогади. Яка якість їжі? Ну да, олів'є, там вінегрет і так далі. Оксана почала з рецепта капусти. Вибачте, я був пожирач капусти, і мені було не цікаво, як її готують. І я спілкувався з колегами також. Головне, щоб воно було, і щоб було що жерти. А потім головне – правильно вийти з цього після святкового того обжирання. До речі, це і сьогодні залишилося, насправді. І от коли я чую ритуальна їжа в совку, я розумію так. Це обжирання демонстративне, а потім це демонстративне лікування. І це нас наздоганяє сьогодні. І, до речі, така метафора, я зараз буду закінчувати цей спіч, але така метафора, що більшість шлункових та інших хвороб у людей там певного віку було закладено ще в совку. Як і психологічних хвороб, і соціальних, і так далі. І коли йдеться про їжу святкову, от тільки зараз я починаю розуміти, що таке святкова їжа, коли ти
святкуєш і розумієш сенс свята. Тільки сьогодні, мені 55 років, насправді. І оце дуже серйозна річ. Тобто я почав з того, що ми жили в різному совку. Але всі навчилися жерти демонстративно. Ні, слухайте, я це саме, дійсно, це як різні світи. От, я так швиденько, значить, про кутю. Що таке святвечір, я не знав. Но на кожне 6 січня ввечері приходила Романовна, приносила кутю. Романовна моя хрещена. Оце все, що я знав. Чи воно мені подобалось, чи не подобалось, ну, не знав, чесно слово. Про кутю. Далі. Про бутерброди. Дійсно, десь з кінця 60-х, початку 70-х років на святкових столах з'явилися бутерброди. Ну, про кав'яр там чорний і червоний казали. Значить, по-красивому це було так: скибочка підсмаженого хліба, чи точніше батону, потім шматочок вершкового масла, там трішки тієї ікри і обов'язково невеличка гілочка петрушечки. Це естетично було дуже класно. Така ж сама система з маслом і тостом, і шмат якоїсь там червоної риби, ну, теж так. І теж там, по-моєму, там, там чи петрушка була, чи кріп, не пам'ятаю. Ладно. Но самий простий варіант бутерброду – це, значить, той же тост і три шматочки шпрот з банки, без всяких прикрас. Іноді під шпроти додавали майонезу. Стосовно майонезу, тепер на кінець. Я не вважаю, що це якась відрижка совка. Тому що в мене був родич Едік Гітіс. Так він жер той майонез чи не кожного дня, бо моя тітя Наташа робила йому рибу смажену. Він брав цю рибину, десь отаку, пів банки майонеза, і так це легко, і як на праздники. До речі, той же майонез зараз, він дуже популярний, їх є багато різновидів. Там у Food Network, якщо подивитися, ну, є таке слово айолі, це по суті той же майонез, тільки з чеснику. Використовується на ура і навіть в кошерних рестораціях. Ну, може там не з трьома зірками Мішлен, ну, це нормально, нічого страшного. Це попри те, що я його терпіти не можу. Ну, смак він мені той не подобає. А про жирну обжираловку, оце було да. Оце було да, хрущовки мали невеличкі столи, туди все не ставало. І робили так звані переміни. Все починалось там з салатиків, бутербродиків. Ну, про салати вже сказано, да, про бутерброди я так трішки оповів. Потім була якась гаряча страва. Переважно це було щось м'ясне, або там качка, або гуска. Ну, потім вже навчилися робити індичку. З індиками було в чому погано. Духовки в старих совєтських пічках, туди індичка не впіхуємая. Тому її різали. І так засмажували там чи половинками, чи четвертинками. Обов'язково була картопля. Оскільки родичі були з села, то у нас картопля була сама класна. От те, що я пам'ятаю. Потім про картоплю я ще розкажу, коли буде час. У нас була картопля, Вітя, називалася картопля по-уланівськи. Це у нас була святкова, до речі, їжа. Коли ми жили в Немирові, ну і потім ще у Вілиці певний час картопля по-уланівськи була святковою їжею, її готували тільки на свята. Я зараз розкажу, чому, що таке ця картопля. Це одна жінка з села Уланів у Вінницькій області. Вона придумала такий рецепт. Ну, це ніби картопля по-селянськи, але
чомусь його підхопили, його надрукували чи в «Правді», чи в «Ізвєстіях», і далі воно пішло і пішло готуватися. Як ми його готували? Це береться картопля. Картопля чиститься, ріжеться на такі невеликі четвертинки. В оригінальному рецепті це була дрібна картопля, а у нас це була велика, яка була почищена, порізана на кубиками такими. І далі береться олія, от чому на свята, тому що на цю картоплю по-уланівськи мала піти чуть не пляшка олії. Такого марнотратства, в принципі, в один день не могли ми собі дозволити. Я не знаю, моя бабуся ніколи би нічого не готувала на один день, от на будень, щоб на це пішла оця олія, пляшка. Це така, ну, не літрова, які там були ці пляшки, скільки там в них грам ходило. От. І цю олію гріли, щоб вона починала кипіти. От і в цю киплячу олію кидали цю картоплю по-уланівськи, і вона так ніби варилася. А окремо в макітерці терли часник сіллю, і потім цю картоплю цим, значить, часничком обтрушували в цій макітерці і подавали на стіл. І це була саме в нашій родині, це була от просто невід'ємна частина усіх таких святкових обідів, вечерь. Картопля по-улановськи. Це вважалася святкова страва, і ми її готували. Ну, я не можу сказати, що це була обжираловка. Розумієте, отут мені Ігор казав, і в мене така, теж такий дисонанс трошки. Дивіться, як я це сприймаю. Як я це сприймаю. Я застала ще бабусю, яка рахувала, чи вистачить до нового врожаю. Моя бабуся це рахувала все своє життя. Як зробити господарство так? Господарство – це от невеликі ці харчі, які були, щоб вистачило до нового врожаю. Тому, в принципі, постійно жили в режимі економії. Постійно. Постійно рахували. Я все дитинство, мене, я от сьогодні думала, звідки воно в мене взялося? От цей страх, що не вистачить грошей, не вистачить там харчів якихось. Ну, я ж дитиною ніби ж не голодувала. От десь він передався старшим поколінням, які справді знали, що таке голод, і справді вони були в дуже критичних ситуаціях, коли в них не було нічого. Ну, війни, голод і все інше. І тому це була певна така, по-перше, дотягнути треба було до Нового року з харчами. Після Нового року в бабусі наступав період послаблення. Можна було їсти закрутки, щоб ви знали. До Нового року в нашій хаті нічого не відкривали. От готували дуже багато за літо, дуже багато варення, цього всього. Ну, щоб відкрити це варення до Нового року, щоб відкрити огірки якісь там до Нового року, це все, це помремо голодною смертю. Бабуся такого не дозволяла. Тому я її питала, що чому бабусю? А вона мені казала, бо не вистачить до нового врожаю. А от Новий рік, це було вже ніби таке, трошки таке, це святий вечір, все, вже ставили ці закрутки, відкривали, це все можна було все їсти, тому що вже було розуміння, що ми пережили, повертаємося на весну, і, значить, можна, давайте будемо це все їсти. Я вам мушу сказати, що вперше в житті в моїй родині відкрили консервований салат з кабачків в кінці вересня, коли мені було вже 23 роки. І це зробила моя мама, і це для неї був дуже великий такий вчинок, що вона каже, відкриємо його, щось таке було в хаті, була в нас дуже така ситуація, дідусь лежав в лікарні, там дуже все готувати не було як, треба було йому віднести їжу, і вона відкрила цей салат з кабачків. Тому що і це було, от всі традиції зруйнувалися, що ми кабачки їли у вересні, коли можна засмажити свіжі, коли можна ще щось таке, а ці треба чекати до того моменту, коли прийде новий врожай. Тому насправді це не про те, щоб показати людям щось. Знаєте, це така якась така дуже практика, яка залишилася від людей, які голодували багато. І вони намагаються хоча б їсти. І я думаю, ця практика, вона була корисна, якась, як зараз би сказали, терапевтична, тому що вона дозволяла людям
вириватися хоча б на свята із того страху голодної смерті. Хоча б на свята вони відчували, що вони можуть поїсти. Що там далі думати? Люди, які бачили голод і канібалізм в своєму житті, мені здається, що ну, шукати від них раціональної поведінки досить складно. А от мій дідусь і моя бабуся – це були люди, які це в своєму житті, дідусь бачив це реально, в хаті в канібалки він був в молодості. Тому шукати від них раціональності тут не можна. Вони інстинктивно намагалися якось так вибудувати, щоб дожити. І слава Богу, що дожили. І ми дожили до моменту, коли ця країна стала змінюватись на краще. Я хотіла стосовно жирної їжі і взагалі традиції отих таких пишних свят. Я зараз думаю, згадую своє дитинство. Всі родичі, знайомі, друзі, перше враження від них, вони намагались нас нагодувати, мене нагодувати, як дитину. Це були українці, це була латишська спільнота, це були німці, якісь далекі родичі, це були євреї, це були грузини, це були мадяри, в батька було дуже велике спілкування там в силу різних причин. І всі намагались нагодувати. Але асортименту для нагодування було замало. От закололи свиню. Треба зі свині дістати якомога більше асортименту відбивні, каклетки, ці вареники з лівером, рулети, сало копчене, сало варене і так далі. Тобто асортименту було, ну, скажімо, сировини продуктової було замало, значить, треба було зробити з того, що воно є. Стосовно жирної їжі, гостя треба було нагодувати. Оту руколу, яку ми знаємо зараз, або квашені одуванчики, ну, не нагодуєш швидко. Піде гость голодний, позор господині. Тому треба нагодувати швидко і ситно, щоб не було позору від людей. Ця традиція, можливо, від того, що люди жили не дуже розкішно, а працювали важко. Важка їжа, ту, що зараз переважно рекомендують таким людям з психічними розладами, щоб їх заспокоїти і стабілізувати. І тим, хто важко працює, що наперся отого борщу, де на два пальця жиру, і ти далі гаруєш, як проклятий, то на свята був такий холодець, на якому два пальці жиру, і це було смачно. Потім його почали виварювати, збирати, і вже з'явилась така міська їжа. Я перепрошую. Далі ті самі бутерброди. Про філософію бутербродів я задумалась, коли в мене вже був син, кінчився савок, і його дружина, його прадіда, любила накривати столи, і там було видів 10 бутербродів з батоном, з гренками, з чим завгодно. А син не їв тоді хліба. Ну, дитина якось, ну, дуже обмежено їла хліб, не йшов він йому. І він сказав, каже, мамо, ти подивись, як Кузьмінішна нормально економить на їжі. От люди наперлися хліба, там шпрот один, чи там кав'яру трошки, да? От, але шматок хліба, і ти вже наче вже і поїв, і вже якось ситість там образувалась в організмі. І з другого боку, постав там тарілку того кав'яру, да, чи ну, цю, як це, розетку. Да? Хтось собі один покладе з горкою, всі решта ображуться. Це такий, скажімо, господарський совєтський контроль, щоб всім гостям досталося, не сказали, боже, три ікринки я з'їв, було так смачно, чи там пів шпротини. От з одного боку, економія, з другої, такі витівки з тим обмеженим асортиментом продуктів. Я хочу ще окремо, щоб ми поговорили про дизайн совєтського столу, коли робили з буряків якісь троянди, лисички, їжачки, Повернеться до нас. Кажи, Дивіться, стосовно дизайну українського, то совєтського столу, совєтського, я вам висилала там
прикрасу салату, де використали навіть голову оселедця. Може, колись побачимо там його, і хвіст оселедця, то, що йде відходи. От, скажімо, оцю скудність асортименту, то сировини, намагались розбавити асортиментом і отим безумним дизайном совєтського столу. Ну, коли там прикрашали, то це, хто як прикрашав, може, колись поговоримо. Я боюся, я додам цю фотку, коли у нас буду монтувати, бо зараз боюся, що у мене все ляже абсолютно. Ну, вона дуже красива. І я хочу додати про дизайн дуже цікаву річ, значить, яку, ну, в моєму житті було. З одного боку, значить, в дизайн входило дуже багато тарілок. І доставалися на свята, совєтські свята, от ці от спеціальні панські, значить, царські, от ті самі, як вони називаються, зараз покажу, що це, царська посуда, вона називалася, да, царська посуда і прем'єра інтернету, це у мене регулярно на під'їзд вішаю, що так куплю, значить, предмети СССР, і там є царська посуда, там були якісь, значить, позолочені, тобто дуже бідна квартира, дуже бідний інтер'єр, але треба було раз на, там, на Новий рік дістати, значить, ці предмети, виставити на стол так, щоб він ламився. Значить, мало бути дуже багато всього. І от це було ознакою, значить, ну, такого... Ну, не забудь про хрусталь. Хрусталь ще. Що хрусталь, да, обов'язково. Абсолютно, ну, знову-таки, це такий посуд, кришталь і так далі, він нормальний, коли є місце. Коли його хоч раз дивитися можна. Тобто на отой совєтський стол можна було хіба що нормально два тих самих, ну, дві зміни поставити, да, тарілок і, значить, якогось там вази кришталевої, щоб це, ну, хоча б між ними хоч трохи було місця якогось, а не тулилося. А так це все ставилося, і його навіть неможливо було роздивитися. У мене такого не було, але я дуже багато спостерігала, ну, навколо, коли приходила в гості з такими, значить, місцями. І от вона стояла собі в серванті. Оксана права, що це все посттравматичне, поствійськове, постголодоморні речі. Безумовно, у мене баба пережила дві війни, дві світових війни, голод, і виростила двох дітей врага народу, поки дід був 10 років в ГУЛАГу. Це зовсім не солодке життя, але що цікаво, вона була дуже розумна, не було от таких от, вона була, ну, не дотрималася от цих традицій, їй не подобалося, коли все ломилося, а вона мене завжди вчила, що треба встати за стола трохи голодною. Вона була в курсі всіх от цих от нині підтверджених наукою війні про те, як, ну, нормально харчуватися. Ну, здорово мається на увазі, щоб бути здоровим. І тому от ця вся, ну, вона при тому, що людина, ну, яка пережила все це, у неї не залишилося от цих от травм. Чому, я не знаю. При тому, значить, що ще цікаво, що у мене в родині дуже багато експериментували з їжею. Я от знайшла таку книжку, яка для мене культова була, називається «Приятного апетиту». Це переклад книжки ГДРівської, яка називається «Guten Appetit, eine Weltreise mit Messer und Gabel». Це подорож, кругосвітня подорож з ножем і віделкою. Причому вона видавалася в Савку великим накладом, 600 тисяч екземплярів, що доволі великий наклад. І це рецепти кухонь, ну, різних народів світу. Серед них є дуже прості рецепти, реально прості, там, з якоюсь морквою, там, наприклад, чи, значить, з яблуками, ну, які легко і дешево приготувати, і вони були доступні в Савку. Я їх просто от обводила, тут десь є мої, значить, позначення іще тих часів, що я готувала. І от для мене це була така кругосвітна подорож. І сьогодні, коли я це згадувала, я знайшла оригінал цієї книжки. І що я звернула увагу? Я не звертала увагу. Тут написано «сокращений перевод з німецького». Мені стало цікаво, що ж вони сократили. Знаєте, що вони сократили? Кольорові ілюстрації. Як це все сервірувалося. Я прочитала спогади німців, от цих от, ну, східних німців, вона в Лейпцигу видана, що для них вона, книга була така ж, як і для мене, така екзотика, спроби покуштувати інший світ.
Багато з тих продуктів не було доступні, і там теж, хоча в ГДР набагато краще було з продуктами, ніж в Совку. Але для них це був от, ну, такий кулінарний експеримент. І у мене я жила серед кулінарних експериментів, і я навчилася дуже рано, що, в принципі, вони не були дорогими. Який салат Вальдорф Асторія, який насправді це яблука з селерою і, значить, волоскими горіхами, ну воно яблука і селера завжди були, розумієте? А горіхи можна було купити. Тобто тут просто поєднувати навіть такі прості продукти цього не було. І що про оздоблення столу, що хочу сказати, що коли от це напхана тарілок, то там же вже і оздоблення не поставиш нічого, ні квіточки, ні якусь там красиву, значить, прикрасу і так далі. А коли оце от 12 страв в маленьких полумисках, то ставили щось і таке. Між ними вистачало серветочку якусь вишиту обов'язково. Тобто якийсь там, ну, аналог дідуха, якісь там і соломки прикраси. Тобто от у мене існували ці дві паралельних реальності. Дивіться, Наталко, я тільки що зараз подумала, ми показуємо книжки епохи Совка. Але саме круте, що було в Совку на цю тему домоводства, це кулінарний саміздат. В кожної господині була завітна книжечка, завітний блокнот. От в нашій хаті такого не було. Ну добре, не в кожної, але я дивлюся, в моєї мами були записники, як зробити якесь варення, яке вона списувала в якоїсь подруги своєї, і там була і апельсини, і горіхи, і яблуко, і айва, яку доставали на базарі. В моєї бабусі був такий записник. У мене я маю такий записник від своєї свекрухи від першого шлюбу, і чим він прекрасний, вона працювала в групі «Каскад», і вони ставили обладнання ПВО і космічної промисловості, ото IT, і на Байконурі, і на Плісецькому, дуже багато поїздили по Совку, були десь там далеко по карті, і вона записувала місцеву кухню. І от я спробую знайти оті записи, щось вирізалося з газет, з журналів, якісь рецепти, щось подруги одна одній передавали, і це була така родзинка в ту совєтський стандарт отих продуктів, коли вони знаходили якийсь новий інгредієнт. До речі, я знайшла її дуже старий запис, це варення з кульбаби, де вона його взяла. І чоловік від попереднього шлюбу говорив, що навіть вона його готувала. Вони з Кавказу привезли варення з горіхів. Я ніде того часу в книжках його не знаходила, а в неї було запис. І оцей культурний обмін кухнями у моєї мами, коли ми поїхали в Карпату до татових друзів, вони були мадярами, вона записала там, ну, сторінок 20 їхньої їжі, і вона з'явилась у нас на столі. До речі, той суп, що ти говорила, Оксанка, капусняк, у нас він готувався як класичний український капусняк, ну, як українці, ну, в українських стравах готують капусняк, але спочатку всі овочі і бульон, він томився в духовці, а потім він перетирався, і він був такий білий, я весь час думала, що він... І класичний капусняк перетирався. Так, він був такий густий білий, чомусь я думала, що він з молоком. Але потім, коли я почала шукати в книжках, я не знайшла його. І зараз я можу віднайти тільки в своїй пам'яті отой... А капуста? Капуста теж перетиралась? Тому що в нас капуста не перетиралась, а перетиралось все інше. Дивися, всі овочі і шматок м'яса з невеликою кількістю води, воно клалося в духовку і воно перемлівало. Що потім, ну, капусту дотер, та капуста розімлівала. По суті, от це був такий однорідний, білий, такий як кулешик, суп. І зрештою, я навіть шматків м'яса там не пам'ятаю, це був такий крем. Ну, так. Ну, в нас це... Ну, в нас це робилось інакше, тобто це був суп-крем. Так, теж в нашій традиції. Ну, по-перше, капусняк у нас готувався, це ж на Святий вечір, як традиційна страва. І там він перетирався, тільки не перетиралася капуста, тобто, скажімо так, капуста, картопля, це все відварювалось, потім капуста залишалася, щоб залишався смак капусти, а пшено запарювалось, зажарка, і ця вся картопля, і це все розтиралось в макітрі, ну, тому що в нас не було міксерів,
на той час, і тоді воно якби з'єднувалось, і це виходило, що там цілою були тільки шматочки капусти. Вони ну, це в нас називалось зимовий суп, але дивися, ми можемо тут говорити, коли цей кулінарний саміздат, оці, ну, коли кухні перетиналися одна з одною, тобто люди десь від родичів записали, десь на роботі записали, а оскільки в совку була така умовна міграція, пов'язана з ну, цим поворачуванням рік, от то люди, от дивися, моя свекруха, вони поїхали, її батьки поїхали в Казахстан. І вони сюди присилали ну, продукти, все звідси, коли вони їхали, вони привозили туди рецепти. А там були і німці, там були і китайці, там були корейці. І оці от взаємопроникнення, а господині то записували. Бо тому що ну, от... у мене, от бачиш, ніхто нічого не записував. У мене теж ніхто не записував. Вирізки робили, складали, а от ніхто нічого не записував. І взагалі була якась така ідея в нас в родині, що рецепти пам'ятаються. Те ж саме, у мене абсолютно те саме. І я навіть здивувалася, я от зараз тільки про це подумала, але у нас, правда, було купа кулінарних книжок. Ну, книжки, але, звісно, що, і що цікаво, що власних рецептів ну, практично не було. Передавалося, у нас, наприклад, був ну, рецепт, не знаю, звідки взявся досі, на Різдво за новим стилем, тобто на 25 грудня, значить, якогось, воно називалося англійський кекс. Я не знаю, звідки він взявся. Це було щось таке, в яке, значить, дуже заздалегідь готувалося. Туди купа-купа інгредієнтів виходить, де в такий, ну, як хліб з купою ну, додатків тотемний, який різався ножем, з'їсти один тільки його шматок, і це вже все, це вже цілий, більше їсти не хочеться. І дуже довго ми його їли. Я не знаю, ну, у мене в родині були там контакти, там люди, друзі, які з Англії контактували, можливо, звідти. І тому от на Різдво, на оце от за новим стилем у нас був от этот от кекс англійський, здається, він так і називався. Ну, і там чай, щось таке, там варення, і все. Тобто не абсолютно, це теж була абсолютно інша традиція. Але я що хочу сказати, що у мене, мені так повезло, що я мала, ну як, я мала досвід свят, які інакше, були інакше, завезені з Європи. З Франції, з Британії і з... І з Франції теж, так. Да. І так воно вийшло, що ну, тут згадували, до речі, от ці дні багато пише, що от ця традиція, це прийти, зразу сісти за стіл і почати їсти, яка досі багато у кого зберігається. А я знаю інше. Наприклад, у мого тата був товариш, який багато років працював у Франції в ЮНЕСКО, вчений, і він привіз з собою іншу традицію. От я пам'ятаю дитину, ми приходимо до них в гості, спочатку, значить, просто там спілкуються діти окремо, дорослі окремо, можуть дати лимонад і якісь цукерки. Не менше хвилин 40, може, ігри буде, потім хвилин 40 проходить, тоді дає, значить, уже за стіл запрошують, але за стіл був зовсім інший. Були великі тарілки, на які накладалася їжа. Все. От одна тарілка, там у тебе вся їжа. Все, там, значить, не було таких купа, могли стояти якісь там олівки чи щось, якісь такі приправи, там, ну, наприклад, квашене щось. Але отакі великі. І небагато, їли небагато. Після цього були якісь музику слухали, щось обговорювали, проходив якийсь час, могли там діапозитиви дивитися. І після цього подавали каву або чай, щось таке вже, ну, через якийсь час. Тобто люди спілкувалися, не сиділи весь час за столом, а спілкувалися. Це була ну, якась інша реальність. І там я у них вперше побачила, як господиня готувала відбивні без жиру. Просто на гарячій пательні. Розігріта пательня, вона кидає відбивну з одного, з іншого боку. Це було дивно, тому що я ніколи не любила жирне. А тут... І значить, без кляру. Що, і що? Без кляру, просто м'ясо. І без кляру. Взагалі просто взяли, значить, шмат м'яса, ну, свині. Боговядину важче таку приготувати, можна, але важче. Свині, значить, ну, приправили і на гарячу пательню. З одного боку, з іншого боку. Все шикарно, взагалі.
Я це перейняла, багато такі, поки я ще їла м'ясо в таких кількостях і готувала. Ігор хотів щось сказати. Так, я просто чую. От будь-яка тема, все ж таки, жінки є жінки, і слава Богу. От дивіться, в нас тема совок, да, і ідея була така початково аналізувати все, що було в совку, як воно впливає на нас. А все ж таки, свята є свята, і ми почали просто обмінюватись рецептом. І це дуже чудово, насправді. От. Тобто совок – це таке, воно пройшло, і виходить так, що ну, це те, що я почув зараз. Все ж таки воно пройшло, а головне було, от, а як нагодувати, як зробити свято людям і так далі. Все, це була репліка просто. От, ну, Ігор, ну ти це сказав. Якраз наша ідея була згадати, як воно було в совку, розумієш? І я б погодилась би, що совок пройшов. Ну, він для мене не пройшов. От, може, є люди, в яких інший склад якийсь характеру, в яких було якесь, можливо, життя ну, краще, і для них той совок пройшов легше. Ну, я на собі його відчуваю досі. Досі оце все. Але я хотіла ще додати одну репліку від мами. Я просто закінчу, добре. Він не пройшов, він вплинув, і ми відчуваємо ці впливи. Але дивись, все ж таки він людей не поламав. Тобто залишилося здорове прагнення от робити один одному приємно. Я чому і хотів це сказати. І все ж таки ми почали просто обмінюватись рецептами, як роблять жінки, які годують людей у будь-якої частині світу. У мене головний в сім'ї був батько, і він обмінювався рецептами, і більше приносив якихось ідей, привозив і так далі. Так що не тільки жінки. Так. У мене тут рунделик такий є, Ігор. І хорошо, що ти далеко. Ну, це ненадовго. Знаєте, фантазії Я їду вже з рунделиком розказувати тобі, що це не тільки жіноча страва готувати. Ну, мій чекайте, їжа – це така абсолютно гендерна штука, тому що їсти смачно люблять, певно, всі притомні люди. З кожного смачно своє. Чи ти чоловік, чи жінка, чи вважаєш себе трансгендером, неважливо. Але я, знаєте, я кожен раз, от ми кажемо, ми тягнемо за собою цей совок. Я кожного разу намагаюся знайти отой внутрішній спротив совка. І для мене от сьогодні я подумала про ті от самі здати, рукописи. Це, в принципі, таке велике бажання вийти за межі. Додати щось своє. Ігор сказав, жінки, а я згадую, як збирались тато і друзі, і вони готували якісь безумні страви, кожен додавав свої, а хтось там приносив жменю якоїсь приправи. І вперше я їла рис з сушеними грушками, тому що це було абсолютно, хлопці татові зібралися і на дворі розвели багаті, і накидали в той рис купу всього, але я дуже запам'ятала сушені грушки, і це також було за межі. І певно, Лариса, шулюм, я згадала, оця бараняча юшка, як вона звалась? Шулюм? Шурпа. Чого називали шулюм, я згадала, як шулюм. Її у нас в селі варили, такий брали великий бідон такий. Оце. Ні. Хаш. Не хаш, наші, якийсь шулюм. Ні, хаш, Оксанка, хаш. Та не хаш, ну ти мені розказуєш, що в мене варили вдома хаш. Ну ти що, ну, там почекай, ми говоримо про ну, коли люди... То я скажу, що... Бриг, дами, бриг. Можна я вас... Давайте, помію. Можна я таки закінчу? І от саме про самі здат. І от в мене теперішня моя свекруха, перепрошую, така в мене життя, Валентина Аркадівна Мілова. За її рецептом пів Одеси роблять Пасху. Тому що вона отим безбожникам, які зібрались в Одесі, вона приходила і пригощала отим великоднім хлібом. І всі записували. А вона вдосконалювала свої рецепти. І приходила там на наступний рік, каже, внесіть змінення. А їй казали, нам не треба, тому що у нас вже є рецепт от Міловой.
мене люди, теж були рецепти від людей за конкретними прізвищами. Так, і оцей саміздат, коли люди, які приїздили з інших міст або приходили в отих вихрістів комуністичних, вони казали: «Доню, в тебе була біда, тато був дуже рьяним комуністом, запиши, будь ласка, рецепт куті, чи рецепт паски, чи начини кишечку, сонечко, запиши, бо ж забудеш, курво». От. І вони одне за одним записували і продовжували ту традицію, оті переселення. І в Казахстані Аркадівна розказувала, як вона приїхала в казахське село Полтава. І плакала, тому що там були вишеньки, і було сало в банках засолене, тому що українці туди приїхали і це зробили, і вона в них писала. Тобто українка з України в Казахстані записувала українські рецепти, і щоб наших матусь-бабусь ручки не боліли, тому що їх рукописи абсолютно не цензуровані. Вони нам донесли оті от правдиві страви з різних Так що не встидайтесь, готуйтесь і рукописів. Їжте. От у мене як? Я чогось рондельок тримаю. Мене вчили готувати так, щоб я повторювала за бабусею. І, скажімо так, ну, це треба було запам'ятати. От прямо бабуся мене ці всякі штуки отак вчила, і це треба було запам'ятати. І я дуже мало записувала. От я взагалі не пам'ятаю, що я в когось цей рецепт переписувала, бо він переписувався, коли, ну, він був, вирізався з радянської жінки, це було. В кулінарній книжці це було. А от все інше я запам'ятовувала. І особливість нашої хати, що я з 4 класу пекла всі випічки, я. З 6 класу варення варила, я. І в мене була дитяча пам'ять, яка це все тримала. Я зараз дивуюся, як я могла тримати ці всі рецепти в голові, але я їх тримала. Коли мені хтось розказував якийсь рецепт, то я його мала запам'ятати. Я пам'ятаю, як мені тетя Оля розказувала рецепт пирога з яблук. І його треба було зверху покрити, значить, білками збитими. І я його зробила. І в мене це бізе не вийшло. Ну, тому що збити білки, знаєте, в 11 років, це така. І я пам'ятаю, що я приходжу потім і кажу: тетя Оля, дивіться, ось такий в мене вийшов пиріг. Але білки в мене ось такі. Ну, я їх цукром переколотила. І тетя Оля мені каже, як зараз: бо ти мене неуважно слухала. Ти як збивала білки? Я кажу: я цукром переколотила, стаканом цукру чи скільки. Вона каже: ні. Треба взяти малесеньку ложечку і збивати багато. І оце ти мене неуважно слухала, в моєму оточенні воно було. Що запам'ятай, Оксана, іди і роби правильно. От але я теж, знаєте, хоча абсолютно інша, ну, як би, історія у нас, але абсолютно те саме. Я не пам'ятаю, щоб я записувала рецепти. Я не знайшла, я перебирала архів сімейний, я не знайшла жодного. Я записувала там ноти або пісні слів, але не рецепти. Але я готувала теж там років, ну, я багато готувала. Тато, ну, у мене любили їсти, і готувати в родині, і експериментувати, але я не записувала це рецепти. Ну, прекрасно, але при тому, коли люди... Але при тому у нас існували іменні рецепти. Тобто у нас був там торт Олександр Іванович. Я знала, хто це Олександр Іванович, він передавався там в там, ну, серед найближчого кола. Або, значить, це фарширована риба від Дасі Пархамовської. Я знала це саме оцей рецепт. Я не знала слова гефюртефіш на той момент, але оце от єврейська фарширована риба, я її знала. Тобто для мене ці рецепти існували, ну, як би, з конкретними людьми, з яким, ну, або які їх вигадали, або які розповіли. Але чому я їх не записувала, я не знаю. Це дуже цікаво така питання. Попробуй записати, тому що торт Олександр Іванович дуже ризикує тільки залишитись в твоїй пам'яті, а вона, в принципі, не вічна. І люди не дарма... Може, хтось записав, я спитаю. Може, хтось записав. Просто люди не дарма придумали букви, і якщо кулінарія все-таки, і їжа – це частина культури, то дуже гарно було поритись в тих записниках, не причесаних редакторами. Просто, скажімо, це смак, який я не можу всім розказати. Знаєте, у мене було
Колись за мною записали людей 30 рецепт глінфейну, бо він у мене свій. У нас було зимове вино, коли в Латвії було холодно і сиро, бабця варила те, що називалось глінтвейном. Воно називалось гаряче вино. І ми розпарювали спеції на сковороді, туди карамелізували цукор і потім ото все додавали в вино. Коли спеції і цедра розкривались, вона не варила так разом. І я думала, що так правильно. І коли я вперше це зварила, коли ми промокли в буші, люди сказали, а як то ти? І вони записували. І я щаслива, що я там надиктувала купі людей у той свій рецепт, і вони, певно, роблять, тому що їм сподобалось. Ну, тому що Ларис, обмін рецептами... Можна я закінчу, якщо ти не проти? Про суп продовжу. От, обмін рецептами – це, в принципі, обмін емоціями і обмін культурами. І доповнення один одним. Як доповнюється мова, архітектура, живопис і так далі. Їжа – це насправді такий кайф. Її досконалість – це. Так я хотіла про суп все-таки, який ви мені не дали сказати. Я прошу занести до протоколу, що баранячий суп, про який я почала говорити, це якраз було не до теми оцих рецептів записників, а це було до теми чоловіків, які готували. Що, рецепти – це жіноча справа, це ви жінки тут сіли, а я зараз чоловік вам скажу, що це ви своїми женськими зайнялись ділами. Так от у нас в родині була така традиція у цього шулюму. Ой, це вона в селі, і це була якраз абсолютно чоловіча справа, і я думаю, жінки були щасливі, що їм не треба було готувати цей суп, тому що він був, в принципі, гідотний. Значить, вони притягали великий бідон, встановлювали вогнище на подвір'ї, і цей, значить, брали десь вівцю. І це з цієї вівці вони робили шашлики, а з того, що там залишалось, вони варили баранячий суп. Ну, це була яка святкова страва? Це була святкова страва на Спаса, літня. Тому що літо на вулиці, там, ну, там, кого там мед і так далі, але це була компанія друзів, які збиралися і в селі робили ці шашлики, і до нього ж робили варили оцей суп. Що я хочу сказати вам про цей суп? Цей суп кидали дуже багато різних приправ, і він був дуже несмачний. Ну, його можна було гарячим ще попробувати, тому що він мав якийсь такий особливий присмак для мене. Я ніколи там, крім оцих випадків, це раз на рік я пробувала ту баранину, і то вже в старшому віці. Я цю баранину не вживала до того в їжу, може через це воно мені було таке якесь. Може до тої баранини доросла компанія, вона вже дегустувала самогонку, все, що там було, їм хорошо йшла ця баранина. Ну я пам'ятаю, що я якось хотіла її попробувати вранці, той суп. І воно холодним було ще не смачніше, ніж гарячим. Але це було готування чоловіче. Значить, не ображайте мені чоловіків, будь ласка. У нас і так гендерний баланс 3-2. Ви знаєте, що з продуцентів рецептурних книг на першому місці чоловіки. Як по кількості, так і по якості. Стосовно рецептів. Бачите, от, ну, ті мої родини, з яких я пішов, вони не записували своїх рецептів. Ну, так сталося. Але от мама, верніше так, на мамі одна чудова жінка, Раїса Васильівна або Кумара, вона весь час випробовувала свої рецепти. От вона дзвонила мамі і так хвилин 5 розказувала, який смаколик вона приготувала з того, з того, з того і з того. Потім каже, Марія Максимовна, от запишіть цей рецепт, от обов'язково його приготовте, обов'язково мені розкажіть. У мами там зібралася, ну, рецепти Кумирай, да, отака штука. Що стосується взагалі приготування страв, то воно все ділиться по категорії. Рецепти, по суті, от з мого досвіду, я готую вже давно, і, як кажуть, непогано,
точна рецептура і покрокова технологія, вона є дуже важливою тільки для того, що випікається з борошна. От і все. Все інше. Ну, наприклад, м'ясо, я практично нічого не готую. М'ясо як? Ну, от рецепт, да? Береш шмат м'яса, дивишся на нього, так, проколюєш, пожмакаєш його руками. І в тебе зразу в голові з'являється, скільки солі, скільки перцю, скільки куркуми, якщо вона потрібна, скільки паприки, чи додавати оцт, чи додавати лимонний лаймовий сік, або якщо там завалялося півпляшки вина, і туди можна. І причому це кожного разу це інше. Хоча цілком можливо, що інгредієнт, ну, ці додатки, да, там прянощі, спеції, їх може бути стільки ж, стільки і минулого разу. І процес приготування такий же. Тому що, ну, сувід або аерогріль, ну, поставив на 30 хвилин, значить на 30 хвилин. Сувід поставив на 9 годин, значить 9 годин. Виставив туди-туди температуру, все, воно повторювано. Вот. А от що стосується картоплі, я вам розкажу таку штуку. Колись тато з мамою готувалися до прийому цих сослуживців з райкому парку. І от думали, ну чим же їх здивувати? Я не знаю, чи це Новий рік, скоріше Новий рік. Ну там заведено було ходити, значить, по сослуживцях, по черзі. От, і тато каже, ти чим їх, блін, здивуєш? Ні рибою тої червоної, ні кав'яром, ні цим. Він каже, а ти знаєш, давай ми зробимо печену картоплю. А ще був живий дядя Ваня, він по биту був. І вони з татом швидко скумекали таку обічайку зробили, ну, на циліндр розрізаний на те саме, і зігнути. І штирки. І от що зробила мама. Вона почистила картоплю, вваляла в солі, значить, розтопила вершкове масло, обмазала ту картоплю, поставила і запекла. Це був хід сезону. Вони ще рік не могли забути, як це їх здивувало і як це було смачно. Тобто, ну, от можна навіть з таких простих речей і людей приємно здивувати, і самому непогано поїсти. Давайте вже переходити до десерту. Обговорили ми супи, обговорили ми... Напої обговорили. Так. Окей, після десерту напої. Глінтвейн вже був. Глінтвейн був. Ну, напої, ми про напої, у нас був випуск уже цілий. Правда, про алкогольні, як колись поговоримо окремо про такі напої. Але про десерт. В моєму дитинстві, от це саме совкова, значить, от це, коли багато і жирного, найбільше було проблема, що десерт останній. І от є от торти, які обов'язково ще й приносили друг до друга. Ну, наприклад, дві родини, одна інша приносить торти і свій є. Їх уже нікуди було засовувати. Вони, ну, типу, були найсмачніше. А дійти до десерта з порожнім шлунком, це була нереальна задача, тому що, ну, ти ж це спробуй, ну, я ж приготував, ти ж це спробуй. Я тільки, мабуть, років з 15 навчилася твердо говорити «ні». От ні, і все. І у мене навіть виходило, типу, діти до торта. Бо торти були смачні. Самі готували, я сама готувала. А найбільш мені, як молодий, значить, юній, значить, кулінарці, було обідно за те, що я, значить, приготувала торт, а його вже в кінці нікому їсти. І ці торти розбирали з собою. Ну і далі вже доводилося питати, як там той торт і так далі. І слава Богу, у мене був якби теж альтернативний приклад святкування по-англійськи. Моя викладачка англійської мови Беатріса Осиповна Роговська. Вона на своє день народження збирала своїх учнів і показувала, вона організовувала 5 o'clock. Це то, що англійська традиція пити чай о 5.
там, ну, чай з молоком обов'язково, якісь тістечка, може бути, значить, якесь повидло, не варення, повидло. Тобто воно не має бути дуже солодким, повидло, класичне повидло із слив взагалі вариться без цукру, без всякого. І, ну, і може там яблуки, ну, щось отаке от, і все. І ми сиділи за столом, на якому було небагато всього, ми багато спілкувалися, говорили, потім це все прибиралося і виставлялися настільні ігри. І це був абсолютно інший тип свята, який мені страшно подобався на противагу от этим, от этим праздникам обжиралки, сенс яких от этот от травматичний постголодоморний мені був зрозумілий, тому що він у мене в родині проговорювався. Але він проговорювався і все одно це робилося. Розумієте, от що цікаво, що люди розуміли, чому вони це роблять. І от это от хоч наїмося, впрок наїмося, ну, типа завтра, значить, все, як це, завтра там війна, там що-нібудь трапиться, у нас не буде грошей, у нас не... ми хоч наїмося. Ми-то знаємо, уже зараз наука каже, що наїстися впрок неможливо. Ну, просто неможливо і все, ми не ведмеді. А моя баба це знала вже тоді, вона взагалі хімік, ну, вчителька хімії, але вона і біологією цікавилася, дуже науками, от то, що зараз би валеологія називалася, вона дуже цікавилася. І вона про це знала. І от люди це знають і все одно це роблять, розумієте? Для мене це найбільше була от така от. І тому мені страшно не вистачало просто десертів. Ну, знаєте, от як зараз зайшов в якусь кондитерську, да, поїв і все з друзями. Мені ні, от це все попередня. А от що робити треба було би людям? Я от думаю, а який у них мав би бути вихід з цієї травматичної ситуації? Вони ж то не дуже могли змінити цю обстановку навколо. От якщо подумати, а що робити в такій? Це набута безпорадність, ну вона я тобі скажу, є. Що робити, що я намагалася робити. Коли я вже була достатньо доросла, щоб визначати стіл власних дней народження, то я намагалася пропонувати альтернативу. І мені все одно, ну, этот же салатик, ну, як же ж без нього, і так далі. Або принести щось, ну, какие-нибудь там, особливо, ну, я, наприклад, ніколи не любила пиріжки, но мені треба принести пиріжки. Я їх не буду їсти, но мені їх треба принести. Тобто, тільки повторення, тільки інший приклад, як у мене в житті був этот інший приклад з цими 5 o'clock, наприклад. І довго, і довго, і довго його повторювати. Я думаю, що іншого виходу просто немає. Ну і пояснення. Я просто задумалась над цим. Я оце думаю, що наскільки воно зараз важко зрозуміти молодшому поколінню, можливо, ці наші розмови, оці серванти, в яких сервізи, що ой, які дивні люди, нащо їм оце раз на рік витягати? Ну нащо? Раз на рік, щоб воно збереглось. А для чого збереглось? А виміняєш колись на хліб, як буде голодний рік. Або оці Різдво цього 7 січня. Мама розповідала мені недавно, що вона мала суперечку там з кимось з молодших, які кажуть, що навіщо перевносити там це святкування. Наші предки, діди-прадіди, вони святкували 7 січня. І мама моя сказала, вибачте, це було не так. Вони не святкували ніякого Нового року. Вони постили весь цей час, постили, ну, ще в її пам'яті, старші люди. До 6-го, остання пісна вечеря була 6 січня, і вранці 7-го у них закінчувався піст, і починалося свято, і вони тоді починали святкувати. Тобто це був зовсім, скажімо, інший календар, який... Механічно на наш зараз механічно, якщо на нас сюди переносити, то в нас зараз зовсім інший контекст. Ми це в іншій ситуації знаходимося. Ну але щодо десертів, я хочу нагадати, що десерт у мене в дитинстві щоденний, це були яблука. От щоденний десерт у мого тата, я не знаю, він помер рано, і я не знаю, що у нього було пов'язано з цими яблуками. Він, в принципі, виріс в селі, де мало садків було, він був в дуже скрутних обставинах, батько в нього був убитий, мама ростила одна з цих 5 дітей, і в них було дуже голодне дитинство, і в нього символом достатку в хаті були яблука.
І він завжди на зиму мав запастись, я не знаю, 20 цих ящиків яблук чи скільки було, я не можу навіть порахувати, тому що я колись рахувала, що 7 ящиків яблук, ну зараз, якщо в нас є, то щось ми з'їмо, а щось не є. І він кожен день у нас були ці яблука на столі. От поїли там борщ, що там було, але яблука мусили бути завжди. Я не знаю, хліба могло в хаті не бути, але завжди мали бути яблука. І це такий щоденний десерт був. Твій тато, можливо, знав звідкись або напряму був в перекладі англійське прислів'я «Apple a day keeps a doctor away». Яблука на день тримає доктора, і це абсолютно науковий факт. Тобто це дуже корисна і їжа, і цікаво, звідки він це взяв. Звісно. Ну, десь, тому що в його дитинстві, я думаю, це була ідея така, в його дитинстві цього не було. І, можливо, він десь, коли здобував педагогічну освіту, можливо, десь йому розказували на лекціях вчителям це чи ще щось таке. Тоді ж була ідея Сухомлинського, що в кожній сільській садибі має рости виноград саме для дитячого оцього здоров'я. Але мама розповідає, що коли вони одружилися, то він казав їй, що будемо ставити ялинку на балконі і купувати яблука. Тобто тоді ще садка свого не було. І далі в нього ось така залишилася, що яблука в хаті повинні бути. Я стосовно десертів просто зараз подумала, що класичні те, що називали десерт ті торти, я пробувала тільки в гостях. Вдома у нас завжди було то, що зараз називають десертом. Це були вишні, були яблука, були якісь сливки, там мариновані, солодкі, трошки кислі. Завжди запікали яблука з цукром чи, ну це моє дитинство, чи з сиром, м'яким сиром. І це була така абсолютно дитяча їжа. Бабця завжди і мама завжди готувала такі, ну тоненькі в печі, вивалися, ну як то... Пісочне тісто, воно називалось перечне тісто у нас, і на нього можна було робити. Мама дивувала завжди і бабуся, і нас доживали до десерту, тому що торти були, дуже мало було того пісочного тіста, і був желе, і були ягоди, і порізані фрукти. Абрикоси порізані, ну, вишні то завжди були, і вони робилися в желе, і було такі, ну, кусочки порізаних або бисквіту, або пісочного тіста, і це заливалось в желе, і його було легко їсти. І от, скажімо, дуже масляні торти в мене в житті з'явилися, ну, я не пам'ятаю, щоб я з ним, певно, вже десь аж в школі, що я до них доживала, і то був київський торт, як тренд. Але в нас був горіховий. Бабуся готувала торт, який був без грама муки, без грама борошна. Це були горіхи з яйцями. Він такий був, ну, пафосний, такий дуже класний торт. Вона його називала Лора. От, типа, в честь мене. Я його страшно любила, але дуже багато, дуже мало було отого тіста і було, ну, масляного крему. Зараз, виявляється, я забула, а зараз ви почали говорити про десерти. От вон їх було багато. Компоти відкривали або маринували, ну, закривали в банках дуже багато фруктів в сиропі, і потім їх доставалось, і весь час ми то, ну, весь час стоїли. І однокласники любили до нас приходити, тому що завжди оце було на столі. Можна було з хлібчиком, можна було без хлібчика, ну, його можна було постійно молотити. І знов-таки, певно, дуже різний був, дуже різні сімейні традиції, вони які були під час совка, я не кажу в совку, під час совка, і це був такий, певно, що спротив. І я так думаю, що кулінарія – це також той елемент, який зруйнував совок, який дозволив там бути різноманітним. І я пропоную коли-небудь… А, я... Оксанка, ти пам'ятаєш, я писала в живому журналі кулінарний блог. І в мене дуже важливо. Я пам'ятаю, так. Я тут бачу, Наталка коментує, що вона коментарі хоче озвучити. Зараз я секундочку. Кулінарія спротив – шикарна абсолютна тема. І я пропоную її продовжити. Це моя любима тема. Але у нас є коментарі. Я секундочку, Наталочка, секунду. Просто почати з того.
От традиція, як, ну, з самого початку, як шукали, як вибирали, тому що на базарі це була ще певна комунікація, в кого купити, в кого не купити. Були ціла серія тайних знаків. До кого підкатити, до кого не підкатити. Яка курка резинова, а яка нормальна. Це ж ціла наука, це ціла комунікація, це ціла антисовєтщина, совєтські кури сині, і ти йдеш до бабушки. Це дуже кайна тема. І от ви не бачите, а ми з Віті тут вовсю кивали, поки Лара говорила. От просто кивали, тому що, ну, абсолютно все те саме. Мене теж баба вхотіла ходити на базар. Це, ну, своя тема вже, ну, хоча не призабути, ні. А я попробувати все на базар. Я все-таки хочу прочитати коментарі. Uh-huh. І подякувати тих, хто нас дивиться, поширює, коментує. Ленчик Десюшка. Привіт, Ленчик. Так, стіл мав ломитись. М'ясо, багато м'яса. Моя сім'я з... Новий рік за декілька місяців, бо майонез був дефіцитом, і на нього полювали. Ковбасу треба полювати суху у жовтні. Копчену рибу на початку грудня, потім зникає. Червона риба не ловилась. Грінка з майонезом із гори спротина або дві. Стіл, холодець, олів'є, шуба, смажена курка, як полива на гарячу картоплю. Коли в мене з'явилися гроші, запекла гуся, і було мені свято. Ну і мордою в салаті заснути, бо жили погано і з'їдалося все. Картопля в мундирах гаряча йшла до оселиця в маслі з цибулею. Фаршировані яйця з скумбрією з консерви, терті жовтки. А Сергій Макрінюк, в нашій родині схожа логіка, як в розлоговому коментарі пані Ленчик. Дійсно, консервовані продукти відкривали виключно після Нового року і лише до весни. Я вперше відкрив якусь консерву не взимку, а лише в 25 років, коли сам жив. І у всіх моїх знайомих були такі записники з рецептами. Ленчик, в 84-му році в мене була така книжечка, бо по правильно запечену курку, буженина, реберця, тоді ж навчилась робити бастурму, з чого було, балик з білого амура, пекти щось. Хаш мені навчили робити з яловичих частин, хірургічні котлети з риби там були, бо автор хірурга. Також Ленчик просить рецепт Глінтвейна в студію. Ну, це ми тайними каналами передамо рецепт Глінтвейна Лори. Я хочу сказати, що Ленчик з Харкова, а Сергій з Криму. Тобто, бачите, такі дуже, ну, широкі. І я пропоную нам, по-перше, ми вже говоримо реально півтори години, перебивши всі свої плани. А пропоную закруглятися і, ну, по хвилині там ще на закінчення всі, щоб сказали щось. Але от ця тема кулінарії як спротив совку, я пропоную її продовжити. Це шикарна тема, і я вважаю, що вона буде цікава і старшим, і молодшим, тому що, бачите, у нас дуже різний досвід. Я щойно розповіла про петі дежене, перший завтрак, який мені розповів сніданок, перший сніданок, який мені розповів мій вчитель французької мови наполовину бельгієць. І який намагався його впроваджувати. Тут багато чого розповісти, показати всі ці книги, замітки і так далі. І я, може, нарешті дізнаюся, хто такий тут Олександр Іванович, або згадаю, торт імені якого. Я чому поставила цю картину? Це чорнобривці. Ну, я завжди любила, баба любила чорнобривці. У нас була така традиція збирати і нюхати. І ти її, ну, зірвав одну і нюхати. І тільки минулого року, і тільки завдяки Віті, я дізналася, що, блін, їх їсти можна. Тобто вони у нас були, вони у нас росли. Ми експериментували з усім, що тільки могли, ну, покласти чорнобривця в їжу, в голову не приходить. Хто? Давайте будемо. Я можу розказати, в мене тут є Дід Мороз і Снігуронька на таке завершення. Це такі дуже давні, 60-х років. У них така є штучка, коли я була маленька, можна було їх на руки натягнути. Бачите, в мене вже зараз рука не налазить, і ми могли з ними показувати різні такі вистави. І в моєму дитинстві, ці зимові свята, вони вже були дідморозівські снігурочки, але тут у мене є звізда, це у мене син сьогодні буде колядувати, ми йому таке зробили, він піде з ним. І я дуже рада, що у нього, скажімо так, є ось це свято.
є колядування, є куття, є багато різних розваг зимових, що їжа, яку він їсть, це ну, не така їжа, яку я їла, а в нього є можливість більше вибирати, різні культури пізнавати. І головне, що він до цих різних культур відкритий. Мені здається, великим надбанням сучасної країни є те, що в людей є відкритість до інших культур. Тому що в моїй родині, моя бабуся, наприклад, вона дуже консервативна була до цього всього, і вона менше прагнула щось там пробувати чуже і незвичайне. А зараз молодь більше схильна пробувати чуже, незвичайне, пізнавати, спілкуватись, обмінюватись. Хай все буде добре нам у цьому році, в наступному, і далі, і хай згине той совок. Дубровський, скажи нам що-небудь, а я за тобою. Я скажу, ну, дивіться, ті, хто нас бачить, ясно розуміють, що кожному з нас є що сказати, і години, півтори, три, чотири, п'ять не вистачить насправді. То, ну, від себе запрошую всіх колег, хто з нами і хто весь час з нами, приєднуватись і не тільки в коментах це говорити, тобто подживлювати ці речі. А в мене зараз єдине бажання просто реально привітати усіх зі свята. От все ж таки це є свята. І будь-яке свято, воно пов'язане зі сподіванням. От якщо є надія, яку ми підживлюємо діями, то буде все добре. Я єдине от це хотів сказати. А про їжу, вибачте, я сам про їжу можу ну, 20 годин без перерви. І тому ми маємо це розбити. Я всіх вітаю від себе, від колег, які там поряд зі мною, зі святами, з надією. І надія, яка буде з нами. Вперед будемо. Ну, що я сказав? Що я можу сказати? Значить, трішки про десерти, потім там коротке привітання. Десертами на Новий рік були мандаріни. От для дітей були мандаріни. Ще компоти з сухофруктів. Я страшенно любив груші і сливи з нього. Тому що от про компоти казали, це дійсно класна штука, тому що п'єш воду і можеш з'їсти тих фруктів. Тобто два в одному. Ну, а на сам кінець, то, звичайно, всіх святами. Хай вони пройдуть благополучно, нехай не будуть викликати звернень до лікарів, да, від харчових отруєнь різного гатунку, тобто від жирної їжі, ну і, звичайно, від алкогольних напоїв. Святом і до нових зустрічей! Чорнобривці насіяла мати і поклала їх до м'язка. Чорнобривців в їжу я привезла з Грузії ідею, тому що вони, як мене там переконали, входять як чи не основний інгредієнт в хмелі-сунелі. І це в чорнобривці і горіхи до різних страв я почала експериментувати саме після цієї поїздки. Але оскільки дядько Маяковський, який був такий певний бунтар в Совку, писав, що у мене секретів нет, то я вам скажу за глінтвейн популічно. Якщо ви вмієте його готувати, то змініть тільки одну звичку. Спеції, цедру і цукор не додавайте в первозданному вигляді, не викидайте його зразу в вино. Покладіть спочатку на сковороду, спеції нагріються і розкриється їх запах. Зверху покладіть цукор, і він стане такий, знаєте, як ми в дитинстві робили цукерки з цукру, карамелью. А коли ви його помістите, оті спеції і цукор в вино, то цукор розчиниться і запах буде такий на три вулиці і чотири квартали. Спиняться трамваї, тролейбуси чи що вас там їдуть. Люди стануть вас під балконом і будуть просити, дайте, будь ласка, не минайте, спробувати або понюхати те, що ви зараз п'єте. Так що смачних вам і гарних свят. А ще, коли ви приготуєте глінтвейн, трошки присушіть горішок. Трошки візьміть родзинок,
приготуйте таке тоненьке-тоненьке пісочне печиво. І вам буде так смачно і тепло, що капець. Но м'яса на ці свята, наприклад, рульки ніхто не відміняв. А як готувати рульку, ми ще поговоримо теж, бо Савку його теж готували, бо це була дуже економна їжа. Там було, там були ноги. Ратиця йшла на холодець, а та більша нога йшла. Коротше, мені так вже смачно, що ну вас всіх, я пішла їсти. Все. Тільки що хотіла сказати, що вже слюнки течуть. Я думаю, що наших глядачів і слухачів також. А я хочу всім сказати, що якщо в моєму дитинстві можна було подорожувати тільки по різних смаках, різних країнах, тільки з отетою німецькою перекладеною книжкою, то зараз сів літак, сів потяг, поїхав по Україні, по Грузії, по будь-яким країнам, які тут є. І можна ці всі смаки отримати особисто, а можна піти в магазин купити всякі блюда різні, можна піти в різні ресторани. І слава Богу, ми вибороли цю свободу від Савка, тому що Савок – це було закрите суспільство, в якому будь-які подорожі були строго регламентовані, видавалися по купонам, про що ми будемо говорити і говорили вже раніше. І я хочу подякувати всім, хто нас дивився. Хочу подякувати всім, хто нас підтримує. Савок Довбаний в Ютубі, Савок Довбаний на Патреоні, ми дуже вдячні всім патронам, Савок Довбаний на Фейсбуці. Підписуйтеся, поширюйте нас, коментуйте нас і до нових зустрічей.